художньому музеї Дніпра відкрилася виставка оригінальних робіт митця з Індії Шрі Чинмоя. Серед перших відвідувачів і пані Маргарита. Жінка розповідає, вона давня прихильниця творчості художника. Для мене це нечто потрясающе. Це погруження в особий мир, який недоступен більшості з нас в обыденной жизни. Это пространство наповнено светом, любовью, гармонией. Шрі Чинмой називав свою творчість «водограй мистецтво». На виставці представлено 144 картини. Це абстрактні малюнки акрилом та ціла серія графічних картин з птахами. Через них автор передає свободу людської душі. Бо птахи літають у небі, а небо – це свобода. Шрі Чинмой, прежде всего, мастер медитації. И его искусство медитативное, оно создавалось в глубоком безмолвии и несет вот именно отпечаток высших миров. У музеї можна не лише познайомитися з картинами індійського майстра, а й послухати написані Шрі Чинмоєм музичні композиції. Вони супроводжують виставку його художніх робіт. А щодня з 15-ї години дніпряни можуть послухати цю музику в живому виконанні місцевого гурту. Мы играем спокойную, красивую музыку. Нас очень вдохновляет музыка Шрі Чинмоя, потому что, кроме того, что он удивительный художник, он очень-очень глубокий, интересный музыкант и композитор. Его музыка отличается глубиной, простотой и проникновенностью. Она совершенно необыкновенная. Представлені на виставці і медитаційні книги художника. Крім того, відвідувачі зможуть взяти участь в уроках медитації для початківців та переглянути фільм про життя майстра. Ця виставка, я знаю, що вона об'їхала вже багато країн світу. І нарешті вона потрапила до Дніпропетровського художнього музею. Я думаю, ці такі, знаєте, медитативні рухи, які виникають від робіт цього видатної людини, особистості, вони в цей час неймовірно потрібні людині. У художньому музеї експозицію можна відвідати до 23 серпня. Вхід безкоштовний. Далі виставку індійського митця чекають у Нікополі, Миколаєві та Сумах. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».